Добрий день! Добрий день, бабцю, присідайте. Раз, два. На крісло, присідайте на крісло. Я мене бач збрехав, а я прийшла, а ти раз, пуки. Я до вас, то агенція знайомств, шукаю пару, бо хочу дати жару. Ні-ні-ні, це просто агенція шукаю пару. Я кінець сама придумала. Для чого? Бо хочу дати жару. Слухаю вас, бабцю. А я шукаю собі другу половинку. Так, давайте заповнимо анкетку. Ага. Як він має виглядати? 1,75 м і 43 розмір ноги. А можна поцікавитись, для чого такі точні дані? З діда багато лахів полишалося, то шкода викидати. Ясно. Угу. Скільки вам років? Ти рахувати вмієш? Так. То зараз будеш зуби рахувати. Ага. Некультурно в дівчинки питатися, скільки їй років. Добре, добре. Улюблена страва? Китайська паста під фундю під пармезаном курячим. То що таке? Мівіна. Поняв. Значить так, анкетку я заповнив. А? Ми вам перезвонимо. Добре. Чого ви сидите? Чекаю, що ти мені перезвониш. Ми перезвонимо за тиждень. Я час маю. Так, а ну встали і пішли.